Всім доброго ранку! З вами я, Вікторія, рубрика «Слово дня», «Файний ранок», і ми з вами беремо нове дієслово, дієслово «цок», яке перекладається як «говорити». Отож, давайте ми розбавимо наше рутинне дієслово «цок», «говорити» цікавими виразами. Почнемо з виразу номер один, такого дуже прикольного. «Talk big game», тобто, якщо дослівно, це говорити про велику гру, перекладається як «перебільшувати». До прикладу, «He says that he catches a lot of fish, but I know that he talks a big game». Він каже, що він ловить багато риби, але я ж знаю, що він перебільшує. Отож, другий вираз дуже схожий до першого, але він виглядає так. «Talk a good game». Дослівно це говорити про добру гру, а перекладається як переконливо брехати. Давайте проговоримо про слугів народу нашого, так? Politicians always talk a good game. Політики завжди переконливо брешуть. Третій вираз, мабуть, мій улюблений. Talk small – говорити мало. Ну, якщо перекласти, то воно перекладається як вести порожню бесіду або вести світську бесіду, говорити на якісь такі легкі, лайтові, не навантажуючі теми. До прикладу, I like to chat with girls because we always talk small. Я люблю поговорити з дівчатами, тому що ми завжди ведемо якісь такі невимушені розмови. Четвертий вираз теж дуже крутий. Talk shop, який перекладається, якщо дослівно, говорити про магазин, але насправді це говорити по роботі. До прикладу, he's so annoying, whenever I see him, he talks shop. Він так дратує, от коли б я його не зустріла, він завжди говорить лише про свою роботу. І останній вираз, talk a blue streak, що перекладається як чесати язиками, як на мене такий дуже дівчачий вираз, тому що every time when girls meet, they like talking a blue streak. Щоразу, коли дівчатка зустрічається, вони люблять почесати язиками. Тож гарного всім дня, вчіть англійську, вчіть дієслово talk і вирази з ним пов'язані, пийте добру каву і relax, відпочивайте.